якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї суботи, 6 квітня. Окупанти вдруге за добу тероризують Харків та область. Одна людина загинула та щонайменше троє постраждали внаслідок атаки, яку росіяни здійснили по місту. У пів на 16 по середмістю Харкова вдарили керованим боєприпасом. Вибухом пошкодило школу та прилеглі будинки. Деталі розпитаємо у моєї колеги Оксани Нечепуренко. Маємо нині змогу поспілкуватися наживо. Отже, Оксано, що відомо, які наслідки російської атаки? Отже, в районі влучання пошкодження близько 10 будинків, в них винесло шибки, також зачепило 10 автомобілів. Хочу сказати, що росіяни вчергово обстріляли район, який був під ударом. Власне, ось лише цієї ночі цей обстріл стався у пів на четверту дня, вибухнуло знову посеред житлового району, де є щільна забудова. Боєприпас влучив просто у двір школи за десяток метрів від входу у пункт незламності. Саме сьогодні, власне, там перебували відвідувачі, адже на районі було відключене світло. Ось дві дівчини, які там знаходилися, вийшли з пункту незадовго до вибуху. У приміщенні залишалася чергова адміністраторка. Жінка каже, у школі розбиті всі вікна, які буквально ось нещодавно встановили. Уламок пробив вхідні двері самого пункту, а сама вона потрапила під ударну хвилю. Ось ви бачите, як її оглядають медики, та від шпиталізації, власне, вона відмовилася. Ось що вона нам розповіла. Свіст був. Свіст і хлопок от этот сильно очень. І все, знаєте, заволокло прям як туман, як молоко. От, знаєте, так от нічого не видно стало, і все упало. Не падало. Не можу сказати, що упало, но как-то отстранилось, что ли. І я оглохла немножко, я немножко заикалась. Попередньо від удару загинула одна людина, вона знаходилася у автівці. От ви можете зараз її бачити на екрані. Автівка, власне, проїжджала якраз у момент вибуху поруч. Також відомо про поранених та людей з гострою реакцією на стрес. За попередніми даними, росіяни у цьому обстрілі знову використали перероблений боєприпас. Що себе він представляє та чому, власне, чого добуваються росіяни, я пропоную послухати прокурора Харківської області. Це уламок боєприпасу 30-го калібру, уніфікованого міжвідового плануючого боєприпасу. Ви можете побачити маркування у МПБ. Кожного дня по декілька разів вони обстрілюють місто Харків. Це ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, на наш погляд. Він спрямований в першу чергу на залякування цивільного населення. Вони б'ють по цивільним об'єктам, як ви бачите. Отже, цей боєприпас важить десь 250 кілограмів та може запускатися як з повітря та з землі. Цього разу, за даними прокуратури, росіяни випустили його з літака з території Білгородської області. Прокуратурою вже відкрите кримінальне провадження за статтями порушення законів та звичаю війни, поєднане з умисним вбивством. Отже, це в мене поки що все із Харкова. Передаю слово тобі, Яна. Дякую. Дякую, Оксана. Оксана Нечепуренко із Харкова про наслідки чергової російської атаки на це місто і область. Зокрема, ми почули про наслідки у самому обласному центрі, ну і побачили кадри із місця події. Одна людина загинула на Одещині. По обіді окупанти атакували балістикою, повідомили у силах оборони Півдня. Вдарили по Одеському району. Поцілили по комунальному підприємству. Загиблий співробітник цієї компанії. Пошкодили обладнання та адміністративну будівлю.
Диверсія на російській території у місті Азов на Ростовщині. Підірвали трубопровід. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Саме цим трубопроводом окупанти переганяли нафтопродукти до танкерів в Азовському морському порту. В ГУР наголосили, що росіяни використовували об'єкт для військових потреб. Після вибуху на трубопроводі усі роботи довелося припинити. На Росії карма водії. Там лютує величезний потоп. Після прориву дамби на річці Урал водою заливає місто Орськ в Оренбурзькій області. Відомо вже про кількох потопельників і тисячі затоплених будинків. У місті немає світла, не працює зв'язок та інтернет. Юрій Пугач розповість більше. Пішла вода по трасі. Вода пішла трасою, а будинки під воду. От, як возле моєго дому обстановка, вода хуярить. І така ситуація у більш як 2,5 тисячах осель орчан. А все через прорив дамби на річці Урал. Прорвало споруду у кількох місцях. Росіяни намагалися частково засипати діри піском та щебенем, але потік води це не спиняє. Так звані журналісти місцевих так званих ЗМІ уже нашли місця прорива. Ми знайшли місце прорива насипної дамби в Орсі. Посмотрите, здесь какое бурное течение. Тобто лишень вдумайтеся, за вікном 2024 рік. У них по телевізору вже четвертий раз інавгурують Путіна, а на одній із найбільших річок їхньої країни – дамби, які захищають величезні міста від підтоплень, досі насипні. Орськ – друге за чисельністю населення місто Оренбурзької області. Там мешкає більш як 200 тисяч росіян. Точніше, мешкало. Нині частина будинків у місті по дах під водою. Так, да, поснімаю ще. Лише за кілька годин рівень води піднявся до 9 метрів. Це на 2 метри вище критичної межі. Щонайменше троє росіян загинули. У місті не працюють інтернет та зв'язок. Підтопило й об'єкти критичної інфраструктури, електромережі та підстанції. Кілька районів Орська без світла. Перекрили півсотні мостів та понад сотню ділянок автошляхів. Російські МНСники, а точніше ті, кого Путін ще не встиг відправити на війну в Україну, весь ранок займаються евакуацією орчан. З міста евакуювали більш як 5 тисяч росіян. Під загрозою затоплення приватний сектор міста та кілька сусідніх селищ. Загалом це до 11 тисяч росіян. Сань, к сожалению, це твій дом. Очень плохо, но ничего, Саня, не сделаешь. У людей у всех тут жопа, тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем, вот он. Росіяни вміють, звісно, підтримати одне одного. А з приводу «очень плохо, но нічого не поділаєш», можливо, варто було б замислитися, чому правителі РФ витрачають мільярди доларів на війну проти України і прицільно знищують наші греблі, як от Каховську 6 червня торік, поки у них в країні греблі досі насипні. І бойові дії тут ні до чого. Просто владі на Росії байдуже, як живуть пересічні росіяни і їхні проблеми, ігноруються. Не вплине це точно на мізки росіян, вони А і Б не зв'язують, що там, типа, в Орську прорвало дамбу, чому? Тому що ви вкладаєте гроші в війну. А вони, а як це пов'язано? Ну, от так от, дядя Ваня. Хтось скаже, що це карма і це, якби, Боженька їх покарав за Каховську, за підрив Каховської, за спробу Дніпрогес підірвати. Це таке нематеріалістичне пояснення, але матеріалістичне теж є, що Російська Федерація замість того, щоб свою інфраструктуру берегти, вони вкладають всі гроші в озброєння. Прорив греблі – це ще й катастрофа екологічна. В Оренбурзькій області вже зафіксували масовий мор риби. Однак місцеві, замість допомагати постраждалим, ловлять цю рибу руками і пхають до мішків. Смотрите, смотрите, що делать. Та подожди, тут всім хватить. Гляньте, гляньте, Дім'ясінський приїхали в машині.
А у нас, блин, а мы сидим дома, спим, а тут рыба, рыба. Ой, что делает? Гляньте, гляньте. Орську дамбу лихоманить ще від початку квітня, бо вона ґрунтова і часто потерпає від сезонного водопілля. Однак місцеві чиновники невтомно переконували мешканців, що загрози немає. Доки 4 квітня не оголосили режим надзвичайного стану, а вже наступного дня, близько опівночі, евакуацію. Бо дамбу прорвало. Тим часом рівень води також перевищує небезпечну позначку у понад 30 суб'єктах РФ. До середини наступного тижня складна ситуація очікується майже у всіх регіонах так званої центральної частини Росії. Юрій Пугач, 5 канал. Масовий протест проти Віктора Орбана у Будапешті. На акцію зібралися десятки тисяч людей, обурені політикою чинного прем'єра. Це і антизахідна риторика, і внутрішні корупційні скандали, а також утиски демократії. Основний лідер протесту – політик Петер Мадяр. Раніше він був у партії Орбана «Фідес», а згодом зробив низку викривальних заяв, зокрема і щодо корупції та хабарів у владі. Мадяр має намір кинути Орбанові політичний виклик і на муніципальних виборах в Угорщині, і на виборах до Європарламенту. Вони відбудуться вже у червні. Я поважаю його, Петера Мадяра, вірю в нього і сподіваюся, що він виведе країну із цієї корумпованої ситуації, яка веде нас у напрямку Північної Кореї. Він єдиний, на кого я можу сподіватися, адже він збирає маси людей і є вихідцем зсередини з партії «Фідес». Він подолає перешкоди. Ми знали про корупцію, але він як інсайдер усе підтвердив. Так звані зуби дракона, глибокі траншеї, бетонні опорні пункти. Україна через 2 роки після повномасштабного вторгнення взялася зводити фортифікаційні споруди. Благодійники привезли військовим на Сумщину необхідне обладнання і техніку. Олександр Карамушка продовжить. Це життя людей. Це життя людей. І людина буде в облаштованій якоїсь позиції стояти, в вогневій точці, чи вона буде в полі лежатися. Різні речі. Скат вже пройшов і вогонь, і воду. Військовий із 30-річним досвідом. Командир підрозділу, що будує фортифікаційні споруди на Сумщині. Ми працюємо більше ручної роботи. Буде екскаватор, нам краще буде, швидше ми зробимо, качественно буде. І зроблять. Військові вже отримали нову потужну техніку для цього. Зупинити ворога, не дати просунутися уперед, захистити свою країну. І основа цього всього – це створення фортифікаційних споруд. Та аби їх побудувати, треба ось такі великі машини. 6 екскаваторів військовим привезли, 5-й президент України Петро Порошенко, депутати Європейської солідарності та громадська організація «Справа громад». 2 тижні тому разом з колегами з Європейської солідарності ми відвідали прикордонні території Сумщини і побували на фортифікаціях, ну буквально за кілометр до ворога. Були вражені, звичайно, станом фортифікаційних споруд. Дуже ретельно поспілкувалися з військовими, які в зоні постійної небезпеки от зараз окопуються, але їм не вистачає землерийної техніки, не вистачає катастрофічно бетону. Машини зроблені за останніми технологіями, тож можуть витримати будь-які погодні умови та пройти там, де старі моделі не силі. Ми з цією технікою раніше не працювали, хоча замовили її ще в жовтні місяці, бо знали, що проблема з фортифікаційними спорудами буде. Ми приїхали не перевіряти. Перевіряти буде тимчасова слідча комісія, яка буде створена за нашою ініціативою в Верховній Раді. Ми приїхали працювати. Це як конкретний внесок. Це не є подарунок, це є підтримка бригади, повне забезпечення окремого батальйону інженерного для того, щоб закрити кордон від можливого російського нападу. На справу їх благословив військовий священник. Молитва, яка сьогодні лунає, і 90-й псалом, де ми кожен із воїнів повинен його читати, дуже для підохорони Всевишнього. І там є дуже гарні слова, що «Паде біля тебе 1000, 10 тисяч поруч тебе, до тебе не наблизиться».
дуже багато є прикладів, де Господній ласки Господь оберігає наших воїнів. Воїнів також забезпечили пральним комплексом на колесах, пилорамою, рукавицями, дрилями та бензопилами. Військові вже в очікуванні нової вкрай необхідної поставки. Зайвого на війні не буває, жартують воїни. Перемога найскоріше. Всім нам вигнати ворога, щоб було майбутнє наших дітей процвітаюче. Олександр Карамушка, «П'ятий канал». У Вінниці проходить чемпіонат України із тайського боксу. Це бойове мистецтво ще називають боєм восьми кінцівок через особливості техніки двобою. У змаганнях беруть участь спортсмени з 15 областей України. Найкращі здобудуть право представляти Україну на чемпіонаті світу. Наші кореспонденти побували на змаганнях. Зосереджений рух за рухом, Денис тримає удари, дає противнику відсіч. Для 16-річного юнака змагання на всеукраїнському рівні перші в житті. Хлопець до них довго і наполегливо готувався, тож за рішенням суддів юнак здобуває перемогу вже у першому поєдинку. Переможцем цього поєдинку проголошується боєць із синього кута. Однак визнає, є що вдосконалювати в техніці. Задоволений перемогою, але не так задоволений роботою. Потрібно було працювати активніше і агресивніше. Суперник Дениса у першому бою – його ровесник Костянтин Шпанько. Хлопець розповідає, полюбив тайський бокс за його розкутість та швидкість, адже це бойове мистецтво дозволяє використовувати 8 ударних поверхонь тіла, на відміну від боксу, де задіяні лише кулаки, або кікбоксингу, де можна завдавати ударів кулаками та ступнями. В тайський бокс я прийшов у 12 років, я вже займаюся 5-й рік. От мені цей вид спорту дуже подобається, тому що тут можна набити 8 кінцівками, руками, ногами, коліктями, колінями, ліктями. Мені дуже це подобається. До чемпіонату України у Вінниці долучилися 320 спортсменів із 15 областей. Організатори кажуть, цей спорт розвиває не лише силу та спритність, а й формує важливі життєві цінності. 30 років – це така, знаєте, робота на те, щоб на виховання патріотів нашої держави. Тому то, що ми закладаємо в тих юнаках, які приходять до нашої зали, майже там з 5-6 років, ми навчаємо їх бути патріотичними, поважати старших, поважати всіх, свою родину, поважати країну. Учасники турніру змагаються за право увійти до збірної України, яка представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу у грецькому місті Патри. Також ми відбираємо збірну команду України, яка через 3 тижні стартує на учебно-тренувальний збір у Таїланд. На Україні тяжко тренуватися, тому що ми знаємо, що зараз йде війна, і спортсмени, які також приймають участь на чемпіонаті світу, вони також являються і некоторі військовими. Найкращі спортсмени здобудуть нагороди від спецпідрозділу головного управління розвідки «Артан». Кубки отримують учасники, які під час турніру продемонструють найбільшу наполегливість та волю до перемоги. Це визначається настирливістю, і в основному це визначається тим, коли вже ви бачите, що боєць програє, але він перевернув так бій, тобто він своєю волею до перемоги, духом, так як ми це все робимо на полі бою. Учасників, які поїдуть на чемпіонат світу до Греції, визначать у фінальних поєдинках фінального дня змагань. Анастасія Голошевець, Олег Смаковський, Вінниця, «П'ятий канал». У 93 роки встановив національний рекорд у гирьовому спорті. 32 рази за хвилину Петро Базюшенко підняв 12-кілограмову гирю та став найстаршим рекордсменом в цьому виді спорту. За понад 70 років у важкій атлетиці чоловік ставав багаторазовим чемпіоном світу, Європи та України серед ветеранів. А рекорд серед жінок встановила 92-річна Світлана Пільчевська. Вона підняла 6-кілограмову гирю 12 разів. Гирі – це моя стихія, улюблений від спорту. Майже все моє життя зв'язане з важкою атлетикою. Починав я з гирьового спорту і закінчую гирьовим спортом. Це вже мій третій виступ. Я виступала в 90 років, потім в минулому році, і оце третій раз. Ця гирька, вона в мене у шафі стоїть. І коли я чергую, я там чергова, через кожні 3 дні я потрошку тренувалася. Аналогів такому рекорду
ветеранському рекорду в світі немає. Це феноменально для такого віку. Гірьовий спорт України, ви знаєте, це номер один зараз для багатьох в усіх усюдах. І ще раз рекордсменам 93 і 92 роки. На цьому поставимо крапку, будемо стежити за подіями суботи далі, більше розкажемо в наступних випусках. Ну а перед тим ще поспілкуємося із нашими гостями марафону «Незламна країна».